поширення газети «Вільне життя». Ну, у нас все. Ваші запитання на дошках оголошень. Значить, газет – це є комітет з питань. 15.07 на погляді був розміщений відозвернення польського сенатора Ян Філіпа Любіцький на підтримку Володимира Іванишина. Це порушення грубе закону України, тому що громадяни інших держав не мають права брати участь у виборчій кампанії. Що ми особисто також подавали від Нівроку і від коаліції, це по порушенню, ну, на нашу думку, кандидатів від Леоніда Бицюри і Ігора Побера, це то, що надання безоплатних послуг, там, проведення тестування на вміст цукру чи там, на гепатит С. Ну, на нашу думку, це є порушення, тому що згідно закону чітко передбачено, що не можна надавати послуги безоплатно, при цьому здійснюючи агітацію за певного кандидата. Починається зараз от розповсюдження, наприклад, газети «Вільне життя плюс», де не вказується, що це є політична реклама, хоч це видання офіційно зареєстроване. Газета, яка стосувалася реклами Максима Черкашина, і друге було видання – це видання, присвячене Леоніду Бицюрі. Буквально там вчора-позавчора газета, яка називала нібито бюлетень Автомайдану, хоча до Автомайдану до цього видання не має абсолютно ніякого відношення. Тобто йде вже чорний піар, коли використовуються чужі бренди, імена. Це видання присвячене повністю просто Степану Бадні. І, ну, ми не можемо давати оцінку, що там було правдиво чи неправдиво, просто що питання не в самому матеріалі, в контексті того, що там було написано. Питання в тому, що Автомайдан цього не видавав. Насправді це є фейком. Автомайдан не має жодної причетності до розповсюдження даних матеріалів. Я хочу наголосити, що Автомайдан займається антикорупційною діяльністю, а не агітаційною. Відтак, наразі ми бачимо, як просто використали ім'я досить рейтингової і впевненої авторитетної організації. Хотілося б спростувати дану інформацію. Насправді, ми ось тут зараз засвідчимося, що тираж 20 тисяч. Замовником робіт є Автомайдан, а відповідальним за випуск Ігор Безликий. Видруковано на власному обладнанні. Хочу зазначити, що ніякого Ігора Безликого немає і ніколи не було в Автомайдані. І хочеться нагадати, як виглядає насправді логотип Автомайдану, щоб більше не було маніпуляцій. Ось, будь ласка. Абсолютно не той логотип. От, просто використано ім'я. Наразі ми вбачаємо в цьому ознаки кримінального правопорушення і будемо звертатися в правоохоронні органи для того, щоб було належне розслідування даної справи.